Всім привіт! Отже, прем'єр-міністр Олексій Гончарук відправлений у відставку, і з подачі президента Володимира Зеленського Верховна Рада обрала нового очільника уряду Дениса Шмигаля. Як сказав у парламенті сам Зеленський, нових облич при владі замало, потрібні нові мізки і нові серця. Відчувається, що люди, які працюють над створенням позитивного іміджу теперішнього президента, полюбляють емоційні образи. Але про що свідчить фактична зміна центральної виконавчої влади? Про те, що щедрі обіцянки, надані Зеленським перед президентськими виборами, виконати дуже непросто. І заради збереження власного іміджу потрібно знаходити крайніх. В даному випадку крайнім опинився вже колишній прем'єр Гончарук. Хоча складається враження, що Зеленський із самого початку знав, що обіцяні Гончаруком блискавичні успіхи не справдяться, і був готовий його будь-коли замінити. Тепер виконавчу владу очолив начебто більш досвідчений Шмигаль. Але назвати його сильною політичною фігурою аж ніяк не можна, навіть не зважаючи на приписування йому зв'язки з олігархом Ринатом Ахметовим. Ми бачимо, що Зеленський свідомо призначає на головні посади країни маловідомих людей. Мета доволі проста – технічні керманичі не повинні стати популярнішими за самого Зеленського. А в разі їхньої неспроможності виконати грандіозні електоральні очікування, їх можна буде легко позбутися без суттєвої втрати прихильності свого виборчого електорату. Якщо пам'ятаєте, аналогічна дія в Леонід Кучма. Коли країна котилася в прірву, він методично змінював прем'єрів, сам залишаючись при владі. До речі, нелюбов Зеленського до самодостатніх сильних політиків проглядається все помітніше. Саме через це він позбувся керівника свого офісу Андрія Богдана. Думаю, через це не прийняв і рішення призначити на посаду нового прем'єра доволі сильного і харизматичного політика Сергія Тігіпка. Чого ж нам очікувати далі? Можливо, новопризначений прем'єр із більш досвідченими міністрами буде більш вправно керувати країною. Але швидко скрізь навести порядок не спроможний ніхто. Особливо під час реформ, яких від нас вимагає МВФ замін на чергові кредити. По-перше, будь-які зміни викликають природний супротив населення. По-друге, від нас вимагає ще більше скоротити соціальні витрати та прийняти земельну реформу із можливістю продажу землі іноземцям. Бо за вкладені в бідну країну грошові інвестиції іноземний капітал сподівається одержати вагомий прибуток. Оскільки від президента ми зараз чуємо про те, що новий уряд краще дбатиме про зростання добробуту людей, то очевидно Зеленський, аби не втратити свій політичний рейтинг, все більше схилятиметься до популізму. Але збільшення пенсій та зниження комунальних тарифів, яке не відповідає зростанню економіки, тягне за собою ще більші економічні втрати. Та чергових кредитів від МВФ за такої ситуації не дочекаєшся. Доведеться Зеленському через кожні півроку змінювати прем'єра та його урядову команду, щоб надавати народу чергову надію на поліпшення ситуації. Мовляв, сталася чергова помилка, а ми знову її виправимо. Таке відбуватиметься, допоки в народі житиме віра в те, що хорошому президенту, прототип якого так ефективно діяв у популярному фільму «Слуга народу», заважають погані помічники. Насправді ситуація в країні склалася таким чином, що швидко подолати проблеми не зможе ніхто, що він не обіцяв і які б емоційні та художні образи не використовував. Як ми з вами вже бачимо, не вдасться ні швидко встановити в Україні мир, ні швидко залучити інвестиції, щоб вивести її у лідери європейського, тим більше світового виробництва. Та й подолати корупцію дуже складно, адже ті, хто під різними гаслами йде до влади, перш за все сподіваються на примноження власного добробуту. Бо гасла гаслами, але не заради ж їх виконання вони прийшли до влади. Виконати хоча б половину обіцяного Зеленському допоможе хіба що якесь диво. Нам залишається сподіватися, що це диво справді станеться, адже ми з вами звикли мріяти про дива. На цьому все. До нових зустрічей!